Сліпота – одна з найтяжчих форм інвалідності, бо забирає 90% можливостей здорової людини. Пана Анатолія недуг не зломив. Сьогодні під його опікою понад 2000 мешканців Сумщини, таких саме, як він. Мені зараз 67 років. В 20 років я совершенно став незрячим. Сім'я підтримує, друзі, товариші. І коли я прийшов в общество сліпих, я знайшов себе на місці. Я був робочим, в других руководящі должності займав. Думаю, що я був за всю життя в якійсь степені полезен. Дістатися з пункту А в пункт Б для інвалідів по зору – неабиякий іспит. В обласному центрі лише один світлофор, оснащений звуковим сигналом. До того ж, у громадському транспорті рідко озвучують зупинки. Сумські незрячі зізнаються, коли живеш наосліп, очима стають рідні спеціально навчені собаки, а якщо пощастить – небайдужі перехожі. Сложності великі, особливо у людей, які тотально сліпі, або з остатком зрення. Не завжди люди відкликаються, думають, що раз він не на коляскі, без костилей, а всього якась біла палочка, він розбереться і сам. Бувають і такі. Але є дуже порядочні, приличні люди, які допомагають. 16 сумчан щодня долають подібні перешкоди, аби дістатися роботи. В обласному товаристві сліпих для них вже 65 років відчинені двері. Картонажники, пакувальники, складальники, попри відсутність зору, завдання виконують швидко та на совість. На даний момент на підприємстві збирають працівники скоросшивателі, частично випускаємо туалетну бумагу. Ми перематуємо і пакуємо. Ми приступили до переробки кришок бутилочних, які, собственно говоря, потім будуть по новій, скажімо так, перерабатуватися, і на даний момент люди наші задіяні. Працюють, коли є замовлення, тому замість сотні на підприємстві менше 20 інвалідів. Для них робота – справжня радість, бо доводять усім і собі, навіть з вадами зору, в змозі принести користь іншим. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ.